Ми вітання у прямому ефірі новини «Факти» у студії. Я Катерина Булычова. Сьогодні по усій Україні відзначають День гідності та свободи. На честь початку двох революцій – помаранчевої 2004 року та революції гідності 2013 року. Це свято є наступником Дня свободи, який відзначався 22 листопада на честь помаранчевої революції у 2005-2011 роках, поки не був скасований указом президента Віктора Януковича. 13 листопада 2014 року президент України Петро Порошенко підписав указ, згідно з яким в країні 21 листопада відзначатиметься День гідності та свободи. У цей день у всіх містах, на будівлях, житлових будинках, уздовж автомагістралей та в місцях проведення масових заходів розміщується державний прапор України. Одеса також приєдналася до святкування. Приблизно півсотні людей зібралися біля пам'ятника Тарасу Шевченку, аби покласти квіти Кобзарю та згадати початок історичних подій на Майдані 4 роки тому. 4 роки тому у центрі Києва розпочався масштабний протест у відповідь на затягування підписання угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. Тоді мільйони українців спостерігали за подіями перед телевізором, не знаючи, чого чекати в країні вже наступного ранку. Неопределенность, наверное, да, и даже страх, тем более, ну или, возможно, мне сейчас так кажется, потому что, да, мы знаем, чем все это закончилось, но на тот момент волнение, да, вот волнение, ожидание чего-то, какого-то результата, многие наши друзья там были, тоже поддерживали. За тих, хто вийшов на протест, стало страшно під час розгону наметового містечка. Саме тоді, у ніч на 30 листопада, десятки людей постраждали від криків правоохоронців. Наверное, любое событие просто так не происходит. И любое движение дает новый виток, новую жизнь, новое мнение, новые решения по-новому каких-то вопросов. Пізніше події розгорталися ще трагічніше. З'явилися перші жертви з числа тих, кого пізніше із скорботою та пошаною назвуть «Небесною сотнею». Після стількох смертей країна не могла не стати іншою. Совершенно, ну, другая страна, да, по сравнению с тем, что было 4 года назад, и есть большие достижения, но, конечно, хочется большего, ждали большего. Втім, не всі чекали на краще. Україна завжди вражала розмаїттям краси своєї природи, культури, а також і поглядів на одну і ту саму ситуацію. Одеса, як яскравий представник багатопоглядної України, має й іншу думку. Особливо яскраво ми побачили її під час святкування Дня Гідності та Свободи. Приблизно півсотні людей зібралися біля пам'ятника Тарасу Шевченку, аби покласти квіти Кобзарю та згадати початок історичних подій на Майдані 4 роки тому. На очах людей як гордість за свою країну, так і печаль, також за батьківщину. У меня отец погиб на войне, чтобы Украина была свободная, чтобы все люди были счастливы. А что сегодня? Беспредел. Богатые богатеют, а бедные беднеют. Народ устал от всего. С миллионного города десяток-два пришло народа. Ось такі думки ми почули у День гідності та свободи в Одесі. Валентин Блях, Анастасія Доманська, «Факти». Літературний вечір «Поезія Майдану» за участю школярів і солдатів-строковиків став гарною подією в низці заходів до Дня Гідності та Свободи. Одеситів знайомили із авторською творчістю поетеси Зої Калиновської. Поезією Зоя Калиновська займається з 15 років, однак свого першого вірша українською мовою під назвою «Біль» вона написала, аж коли їй виповнилося 55, коли переїхала жити у Крим. Хай не буде біда чужою, кожен хай відчує її. Хай накриє лавиною болі всіх, хто сіє жах на землі. Схаменіться, люди, з'єднайтесь, лиходіїв до кари ведіть. Уявіть, що це з вас знущалось. Кожним скривдженим допоможіть. Опинившись серед людей, які в переважній своїй більшості розмовляли російською мовою, Зоя Володимирівна вперше ідентифікувала себе як українка. Російське середовище надихнуло її на патріотизм. Коли розпочався Євромайдан у свої роки, а на той час їй було вже 64, вона навіть поривалася поїхати до Києва, відстоювати право українців на гідне життя. Однак взяти участь в революції гідності завадило здоров'я. Попри це, поетеса залишалася вірною своїм ідеям. У серці у мене жила надія, що Україна стане гарною, великою державою, яку будуть поважати у всьому світі і не будуть нехтувати справжніми українцями, не будуть нехтувати українською мовою у нашій рідній країні. Після подій на Майдані, за словами Зої Калиновської, багато що змінилося. Про Україну нарешті заговорив увесь світ. В цьому вона переконалася, коли мала нагоду побувати в Ізраїлі.
У Ізраїлі у 15-му році я спілкувалася багато і з немцями, з німцями, і з поляками, і з іншими націями. І усі вони з повагою відносились до України. Вони узнали, що Україна – це не тільки Чорнобиль чи брати Кличко, а це і великий дух український, велика наша тяга до свободи, до вільності. І вони заповажали нас. Бібліотекарі настрій поетеси розділяють. За ці 4 роки після Євромайдану у своїй книжковій святині працівникам бібліотеки Грушевського, де проходив вечір поезій, вдалося створити сильне духом про українське середовище, де з дітей від самого юного віку виховують справжніх патріотів. Цю революцію створила молодь. І вона, ця революція буде завжди революцією молодих. Ми будемо розповідати про це молоді, яка знову прийшла, зацікавилась книгою і бібліотекою. Ми будемо розповідати, і все нові люди будуть вдячні тим першим. Наше опитування показало, що Одеса не залишалася в стороні від подій, які відбувалися на Майдані в 2014 році. Кожен виступ народу – це треба згадувати, тому що від цього міняється країна. Народ не терпить оцього кумівства, цієї реакції, цього тоталітаризму. Український народ, він вільнолюбивий народ. І намагання його, як це сказати, намагання його придушити, зробити рабом ніколи ні в кого не вийде. Я була за границею в це время. Ми були в Литві і 29-го, якраз в Литві була підписана не асоціація, там була грузинська делегація, українська, і нам було так обідно, коли вийшла литовська екскурсовод і сказала, а от грузини підписали, і Молдавія підписали соглашення о вступленні в асоціацію, а Україна ні. І знаєте, у нас така була небольшая група, ми як-то так, нам так було неловко от в цій європейській країні, що іменно у нас в цьому відказали, в тому, чому убіждали на протяжении 2 місяців. Трапилися нам і ті, хто був безпосереднім учасником подій на Майдані. Я була досить в юному віці, і для мене було дивовижним таке об'єднання людей. Ну, тобто, коли ти знаходишся абсолютно серед чужих людей, я була там сама, в мене там не було ні друзів, ні знайомих, але я почувалася як удома. Тобто, мені не було страшно, мені не було боязно. Я знала, що от ці люди, які тут є біля тебе, що вони тебе захистять. І не один раз таке бувало під час там якихось нічних штурмів. Я жила в КМДА, це було якби біля от останніх барикад уже, і під час ніжних штурмів до мене підходили просто чужі люди, чужі хлопці. Там, і коли я починала плакати, мені казали, не бійся, не хвилюйся, типу, ми тебе захистимо. І мені здається, це було безцінно. Варто зрозуміти, перш за все, що люди не виходили на Майдан ні за якихось там політиків, ні навіть за асоціацію з ЄС чи той безвіз, який зараз всі так говорять. Люди, перш за все, виходили за майбутнє для своєї країни, за майбутнє для своїх дітей, для того, щоб ми нарешті змогли відчути, що ми живемо справді в українській Україні. Івана Дерев'янко, Владислава Шаповалова, «Факти». В Одесі поліцейські разом з медиками провели акцію для водіїв під назвою «Дай дорогу швидкі». Вони вручали автомобілістам інформаційні буклети та наклейки. Основна мета такого заходу, кажуть організатори, привчити водіїв звільняти дорогу оперативному транспорту. Мова насамперед йде про карети швидкої допомоги, які виїжджають на виклик. Подробиці у матеріалі Сергія Козачинського. Доброе утро! Не нарушайте! Давайте дорогу скоро, не спасають життя. Саме так виглядає акція «Дай дорогу швидкій», яку спільно вирішили провести одеські патрульні та медики. Окрім нагадувань, учасники акції вручали автомобілістам наклейки із зображенням «Пропусти швидку» та інформаційні буклети, в яких були зазначені штрафи у випадку порушень правил. Ми напоминаємо про те, щоб слідили за дорожньою ситуацією, дивилися в зеркала заднього віду і звертали увагу на включені спецсигнали, сирени. Мгновенно предоставляли преимущество движения. Щоденно одеські швидкі виїжджають на виклик середньому до 1000 разів. До пацієнта необхідно дістатися впродовж 10 хвилин. Але небажання деяких водіїв звільнити дорогу кареті швидкої, зізнаються медики, іноді ускладнює процедуру вчасного прибуття на виклик. Я звертаюся до всіх автомобілістів. Якщо ви слышите, бачите бригаду скорої допомоги з працюючими мігалками, з працюючими звуковими сиренами, будь ласка, прижміть справа, уступіть дорогу. Пам'ятайте, що, може бути, ця бригада їде комусь з ваших родичів, комусь з ваших близьких.
Возможно, когда-то вы воспользуетесь бригадой скорой помощи и также будете ожидать прибытия этой бригады. Одеські водії з порозумінням поставилися до такої акції, а у питанні нами заявили, що завжди поступаються дорогою оперативному транспорту. Конечно, всегда обязательно. Ну как можно? Спасибо. Как можно? Это мы жизнь спасти должны человеку, все вместе. Втім, зверталися із проханнями до представників швидкої допомоги і самі автомобілісти. Просьба к скорой помощи, когда водители едут без фельдшера и на вызов не пользоваться своим служебным положением, не включать мигалки, не пролетать через двойную сплошную и на красный свет, не создавая аварии таким образом. Вперше проводити акцію «Дай дорогу швидкій» поліцейські медики почали навесні. Зізнаються, за цей час ситуація з уступанням доріг каретам швидкої допомоги в Одесі покращилася. Втім, випадки порушень правил з боку водіїв все одно трапляються. За останні 10 місяців патрульні склали 145 постанов за відповідні порушення. Щоб зменшити кількість таких випадків, кажуть організатори акції, вони й надалі будуть проводити в Одесі такого роду заходи. Сергій Козачинський, Владислава Шаповалова, «Факти». А я нагадаю, що в прямому ефірі новини «Факти» і до інших подій. Сьогодні православні віряни відзначають свято собор архістратига Михаїла. В Одеському свято-архангело-михайлівському жіночому монастирі на честь свята провели урочисте богослужіння. А потім усі бажаючі взяли участь у хресній ході навколо храму. Серед учасників були як діти, так і дорослі. Які враження від святкування у людей та як все проходило, дивіться в сюжеті. Святого архистратигу Божию Михаилу со всеми небесными силами помолимся Арсену всем! Закінчилась хресна хода навколо Одеського свято-архангело-михайлівського жіночого монастиря. Маленька Анастасія прийшла на хресну ходу разом із мамою. З нами залюбки ділиться своїми враженнями. Ну, у мене впечатлення, що ми пройшли через хресний ход і у нас всі демони пропали. И грехи все ушли. Чтобы у всех людей после крестного хода было все хорошо. И у нас тоже, и у вас. Молодь теж була серед учасників. Для деяких архістратиг Михаїл – покровитель. Архістратига Михаїла я почитаю як свого покровителя, тому що я сам Михаїл. Він об'єднує і дає нам більш бодрий дух стояти в православній вірі і жити в мірі і любві. А дорослі, у свою чергу, звернулись до всіх українців з добрими побажаннями. Всіх українців з праздником Михаїла Архангела. Щастя, здоров'я, добра, міра нашій країні. До побажань православним вірянам долучаються і наші кореспонденти. Олена Логінова, Борис Мислівцев, «Факти». Телевізійне мовлення давно і міцно увійшло в наше життя. Різновічність, різноманітність телепередач та інформаційне охоплення зробили його незамінним супутником сучасного суспільства. Свято відносно молоде засноване було у 1996 році після першого Всесвітнього телевізійного форуму. Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй проголосила 21 листопада новим міжнародним святом Всесвітнім днем телебачення, що було закріплено в резолюції ООН. Свято за своєю суттю скоріше присвячене тій філософії, яку привносить в наше життя телебачення, а не його технічним аспектам. У сучасному світі телебачення є символом зв'язку і глобалізації. Тому державам було запропоновано відзначати цей день, обмінюючись телевізійними програмами, присвяченими таким проблемам, як мир, безпека, економічний і соціальний розвиток і розширення культурного обміну. Колектив редакції «Факти» вітає ветеранів українського телебачення та усіх, хто причетний до його сучасної історії. Одещина, починаючи з 2014 року, щотижня завдяки співпраці філії Національної суспільної телерадіокомпанії України, Одеська регіональна дирекція та телерадіостудії Міністерства оборони України «БРИС» має змогу дізнаватися про події, що відбуваються на Національному військовому флоті. 21 листопада ТРС «БРИС», яка до 2014 року базувалася в Криму, виповнилося 23 роки. 2014-го працівники «БРИЗу» змушені були покинути окуповану територію та перебратися до Одеси. Далі в репортажі наших колег. 2014 рік – нова точка відліку в історії телерадіостудії. Жоден з військових журналістів не зрадив військовій присязі. У строю пліч-опліч з ними вже в Одесі продовжували працювати і цивільні колеги. Телерадіостудія була позбавлена теле- і радіочастот, необхідного обладнання, але у неї було найголовніше – вірність професійному обов'язку та бажання працювати.
Майже одразу після передислокації телепрограми телерадіостудії «Бриз» почали виходити на декількох каналах Одеси, зокрема і в ефірі одеської філії ПАТ НСТУ. Нужно було підтримати наших колег. І я вважаю, що цей контент, який дає ваша телерадіокомпанія для всієї області, вона полезна. Ми знаємо відзиви о них, нам дзвонять, спрашують, задають питання. Значить, телезритель для цього контенту є. Інформаційний продукт «Бризу» висвітлює події, що відбуваються і у місцях постійної дислокації частин і підрозділів Військово-морських сил Збройних сил України, і в зоні проведення антитерористичної операції. З початку 2015 року наші військові журналісти працюють пресофіцерами та військовими журналістами у мобільних групах у секторах, а тепер в оперативно-тактичних угрупованнях у Дебальцевому, Краматорську та в Маріуполі. У 2017 році фактично щомісяця ми залучаємося до участі в антитерористичній операції, а саме в мобільних групах. Робота військового журналіста у складі мобільної групи вимагає практично миттєвої реакції на ситуацію та обставини, які мають властивість блискавично змінюватися. Наприклад, ти сьогодні спланував роботу там з морськими піхотинцями, які знаходяться в ППД, але буквально через там 10-15 хвилин незаконні збройні формування здійснили черговий обстріл. Ти швидко кидаєш всю свою роботу, переключаєшся на зовсім іншу обстановку, їдеш в машині, вже будуєш сюжет. Саме європейський вибір України, за який нині доводиться боротися зі зброєю у руках, стане темою нової спільної програми. На наступний рік ми запланували спільний проєкт. Робоче поки названня «Україна-НАТО». Той проєкт, який ми збираємося запустити, я думаю, знайде свого телезрителя. Наша задача не агітувати, не говорити. Наша задача розказати телезрителю, що це таке. І жителі нашого міста і нашої області будуть розбиратися в цьому питанні і приймати своє рішення. Головний редактор телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» Іван Чміль пишається своїми колегами і сповнений оптимізму на майбутнє. Наш 23-й день народження зустрічаємо уже в новій студії. Вона наповнюється технікою, обладнанням. У нас новий колектив. І у нас є і залишається надія, що у вже недалекому майбутньому ми відновимо разом з нашими колегами, військовими телерадіожурналістами, роботу на своїх радіочастотах та телевізійних каналах. Ми не боїмося роботи і нових завдань. Досвід у нас є, є бажання і є навички. Тож ми сьогоднішній день зустрічаємо в бойовій робочій обстановці, а повну перемогу і свято будемо відзначати після настання миру у нашій державі. Великий український філософ Григорій Сковорода переконував, що пером і словом битись треба. Тож побажаємо нашим колегам перемоги, перш за все у інформаційній війні. Адже це запорука перемоги на передовій. Перемоги, на яку так чекають мільйони українців. Україна сьогодні, 21 листопада, вперше відзначає День десантника. Відповідний указ підписав президент України Петро Порошенко. Також в рамках реформування високомобільні десантні війська перейменовуються у десантно-штурмові війська. Раніше стало відомо, що українські десантники перестануть використовувати берети блакитного кольору, замість них носитимуть головні убори, виконані в темно-бордовому кольорі. Зміни торкнуться і беретних знаків десантників. На них буде зображено купол парашута як символ десантних підрозділів у всьому світі, крила архістратига Михаїла і вогняний меч, яким він випалює скверну. Такими були найцікавіші події очима наших кореспондентів. Я вам дякую за увагу і хай вам щастить!